Дуже ймовірно, що ікону поп-музики Мадонну зовсім скоро ми побачимо в нашій рідній вишиванці. Когда окончательно уже подтвердилось то, что Мадонна приедет в Украину, и она вот сделает нам такой подарок в августе месяце, вот, ну, по традиции всегда таким вот звездам такого масштаба преподносит какой-то оригинальный подарок. Вот Мадонне решили организаторы преподнести вишиванку. Місію одягнути славетну меч в українське комітет тижня моди поклав на плечі вітчизняних дизайнерів. На кращу вишиванку спочатку був влаштований конкурс ескізу. Анастасія Іванова, молода українська дизайнерка, без вагань прийняла виклик і опинилася серед найкращих. Тепер за правилами кожен з 10 обраних дизайнерів має пошити свою ексклюзивну вишиванку. То, що я зробила, це, ну, нестандартно для вишиванки, це платье. Потому что я дизайнер платьев, и вот я почему-то Мадонну увидела именно в платье, пусть это очень коротенькое платье. От якраз довжина одягу Мадонну, здається, взагалі ніколи не турбувала. Адже останнім часом діва взагалі не дає перевагу боді. Та повернемось до вишиванки від Анастасії Іванової. Як запевняє сама дизайнерка, вона хотіла уникнути банальностей. Тому замість звичайної вишиванки-сорочки створює білу вишиванку-сукню. Адже ніщо, окрім сукні, на думку пані Іванової, не може краще підкреслити жіночність. Часто я слышу, что говорят обо мне мои клиенты, мои гости, те же знаменитости. Если хочешь выбрать платье, там, иди к Ивановой, потому что я в коллекциях создаю только платья. И, ну, у меня лично у самой никогда не было и не будет в гардеробе ни одних брюк. Я всегда, ну, вот в своей одежде хочу выразить вот женственность, истинное женское начало, вот романтичность в образе. І це тільки платье може підчеркнути в ідеалі. Прикрасити вбрання було вирішено традиційними квітками маків з бісеру. Кожна – результат кропіткої ручної роботи. Від тривалого процесу вибору і затвердження відтінків до безпосередньо самого вишивання. Это своего рода такое от кутюр платье, то, что действительно очень много ручного труда, оно все вот подбирается, даже когда мы будем эту вот вышивку собирать, там очень важно, чтобы все правильно, ну, как бы сочетались, там, расстояние этих цветочков, ну, здесь важна каждая деталь, потому что если где-то упустить, ну, то есть образ уже потеряет свою изюминку. Що ж, після довгої, кропіткої і цікавої роботи вишиванка для Мадонни від гуру жіночих суконь Анастасії Іванової готова. Тепер цей витвір мистецтва має прийняти участь в останній частині конкурсу. Після фінального дефіле усіх 10 вишиванок компетентне журі визначить, яку саме роботу українського майстра подарують Мадонні. Коли та прилетить на свій концерт до Києва, цілком можливо, що декілька пісень вона заспіває саме у подарованій вишиванці.